Мені здається, що ти не Павло, ти Тімоті Шаламе. Ну, а чи ні? Ти нагадав, А дивився? взагалі мені вигадати, хто каже, але в мене ніс завеликий. Та нічого. Так навіть непомітно, насправді, наразі. Друзі, правда? Ніби Тімоті Шаламе. Круто. Паш, ну розкажи трошки про себе, будь ласка. Цікаво з тобою познайомитись буде. Як давно в дизайні? Ну, в дизайні я не дуже давно, я взагалі на всій дивізії до цього писав, що в мене досвіду нуль. Ага. Але потім ти сказав, що так не потрібно робити, тому що можете і не перевірити роботу. Окей. Я думаю, ну добре буде писати, що в мене Два одиниці рубежі. буду писати і все. Ну, я закінчив просто базовий курс, мабуть, ще рік чи півтори назад. Ага. І після цього просто я приїхав до Німеччини і зараз тут живу, і так вийшлося, що ну, дизайном майже не займався. Тобто я робив якісь роботи саме для себе, і все. Бляха, а ну-ка давай тако, зараз на повному серйозі. Ти не працював ніде, да? Ні, я взагалі ніде не працював. У мене і досвіду комерційного нуль. Окей, ти ніде не працював, досвіду нуль. Але навчався на якомусь одному курсі, да, лише? Да. Ну і зараз на вашому. Так, ну в мене, мабуть, вже я навіть розумію, на якому курсі ти навчався. Це, мабуть, від Микити, да? Ні. Ні? Ні. Окей, бо такий стильок, ніби студент Микити. Знаєш, така ломана сітка, типографіка. Розкажи тоді, будь ласка, ще трішки про свою візію якусь на найближче майбутнє. Ти ж хочеш по-любому працювати в дизайні, правда? Ну так. Тобі прям цікаво ця професія і хочеться розвиватись, Ну, працювати так тут. цікаво, мені здається, не було б цікаво, я б не повернувся. Ну, навіть так для себе я зробив собі висновок, що якщо б мені було б це не цікаво, то б я не повертався до цього через рік. Але щось потягнуло. Ну, так. А на Я рік. взагалі просто напротязі всього часу дивився дивізії, там і відоси, ну і Макса широко дивився, тому. А ти на рік випав через якісь особисті обставини, чи засумнівався в цій ніші? Ну, в цій професії? Ні, це просто приїзд. Переїзд саме рік, да, зайняв тобі, і ти просто Так. випав взагалі з роботи. Так, окей. І ти би хотів працювати в якійсь агенції, да, влаштуватись, чи фріланс тебе цікавить? Ну, першочергово, мабуть, фріланс, але ну, в агенції для досвіду я б взагалі був би тільки радий. А скільки тобі років, Паш? 19. 19, охренеть, круто. Виглядаєш старше. Я думаю, 25 десь. Окей. Я не знаю, радіти чи навпаки. Ні, ну, це непогано, непогано. Я думаю, це непогано. Круто, окей. Це більше, я чому хотів розуміти, скільки тобі років, наскільки, типу, тобі важливо там якомога швидше там вже, знаєш, почати якісь гроші отримувати чи, і так далі. Ну, це більш для себе, не то, що зараз очікую тебе відповіді, в голові сформувати картинку. Розкажи тоді про цей кейс. Чому саме ти вирішив це робити, от таке стильове щось, да? Типу, як портфоліо для якогось митця, чи то фотограф, як ти говориш, чи графічик, чи Окей. якесь. Так. А у мене просто є друг, який займається, ну, він графіті-райтер. Тут такий не прям щоб відомий в Україні, але відомий в Одесі. Тому я вирішив чомусь, я собі сидів і думаю, треба щось зробити. І думаю, такий, ну, точно, в мене ж є друг. Можу зробити типу сайт для нього. Це якось зв'язано з Ліл Морті? Ні, взагалі не зв'язано. Бо теж Одеса і теж Морт. Щось тут ніби. Ну, так, ну, Ліл Морті з Харкова, А, він з ну, Харкова. начебто. Так. Ага, окей. Цей ти проект зробив в рамках навчання, чи вже потім як концепт Ні, самостійно? це взагалі, ну, Не це не пов'язано. навчання, це просто, ну, для себе вирішив, зробив. Ну, бляха, це офігенно виглядає, якщо тобі, що тобі можу сказати. Вон тобі вже в чаті написали, Дякую. що за Ройзоб. Дуже добре, що ти написав це з помилкою. Можна читати вголос. Пише Женя, я поняв, Павло, це ніфіга собі. Привіт.
Ну, круто, дивись. Да, сітка дуже цікава. Чи ти тут якусь сітку мав? Да, от сітка є. Ти самостійно, да, мабуть, за Так, так, так. стріляє. Я зробив оце зображення перше. Угу. Просто і від нього вже грав далі. Круто. Тобто ти собі кастомну сітку забахав і вже потім елементи підлаштовував під неї. Угу. Ну, я взагалі не вірю, що це твоя перша робота, тому що я бачу, якщо чесно. Ні, це не перше, це, мабуть, моя третя робота на ревізії взагалі. А, на ревізію, так? Це просто останнє. Ага, тебе тут навіть ще якісь були драфти. Чекаю, це теж твоя робота? This is where your tennis journey begins. Зараз я почекаю на... Давай. На стрімі, бо поки не прокручу. А, ну оцю я розглядав, да, я пам'ятаю. Вевн AI. Такий лендос. Точно пам'ятаю ось цю роботу. А, і цю пам'ятаю. Все, слухай, я пам'ятаю твої роботи. Я згадав їх. Слухай. І ось сам детеніс, це взагалі саме останнє. Це, ну, це просто для себе зробив. В якийсь день вирішив зробити. У мене таке враження, що ти дуже гарно працюєш з рефами. Мабуть, не знаю. Тебе десь є фільмів процес взагалі? От ти зберігаєш собі процес того, як ти працюєш над проєктом? От, типу, там зібрав мудборд, зібрав стелборд, зібрав там референси по типографіці, по кольору. Чи ти це зразу там видаляєш десь і ховаєш? Ну, я взагалі я видаляю, але, мабуть, з останнє, ну, з передостаннє там, де морд, зараз, може, знайду. Давай, бо це цікаво тим, щоб, можливо, навіть зараз на трансляції показати інше, бо мені здається, що ти ну, доволі класно з цим працюєш. І б хотілося побачити, чи це справді так і є, чи... Ні, окей, це справді так і є, тому що я бачу. Або ти просто талант, і в тебе, не знаю, є якийсь... Я зараз кину тоді Степану, ну, чат. Да, давай, я мені перекину зараз. Окей. Або ти просто талант, вундеркінд, який має дуже класне бачення естетики, і що таке гарно, що таке негарно, робота з контрастами, там, да, з ієрархією, сіткою, це прям дуже кайфово. Behance Case ти не пакував ще, правда, на цьому етапі? Чи пакував? А там є лінк саме на морд, там справа Behance Case. Ти його не паблішив ще? Чи паблішив? Вже паблішив. Ага. Там вже, ну, це 1100 кейс. Переглядів. А анімації якісь робив? Ні-ні-ні. Анімація в мене біда, я просто... У мене на тому базовому курсі вона була, але я так і сильно не вчив. А вже після... І не вчив просто. Там була якраз анімація Фігмі, чи десь... Так, автор, так, так, Фігмі, так? Да? Окей. Угу. Так, кейсик. Угу. Ну, стільок. Так, далі подивимось оцей. Вот твій творчий безлад. Ага, ти отаким чином підбираєш собі, да? Тобто ти собі тут повідбирав. Типу, ти, в принципі, таки нащупуєш настрій, да? Того, що це може бути. Яка типографіка, які композиції. Це Midjourney, да, якийсь морд на вагоні? FreePic. А, FreePic, да, за дизайн. Угу. Я можу іноді не розуміти, що ти кажеш, тому що в мене, ну, підлага трохи, да? Затримка. Ні, а там просто, типу, затримка. Затримочка, угу. Так. Паш, та круто. Ну, насправді, непогана робота. З точки зору, знову ж таки, візуалу, естетики, ніші, в якій ти зробив цей проєкт. У мене тут питання ще закриті. Єдине, про що тут ще хотілося б поговорити, це про анімацію, але як ти, я вже почув відповідь, що наразі ти не анімуєш. Якби ти ще, мабуть, сюди додав анімацію, якби ти ще ну, трохи занурився в фігму анімацію, або навіть той самий джітер вивчив, це було б, ну, типу, дуже топово. Дуже-дуже топово. Плюс, опираючись ще на минулі твої кейси по типу того AI-шного стартапу, плюс отой теніс, який ти зараз зробив. Ти теж, типу, да, ти тестуєш, пробуєш різні стилі, різні напрямки. Ти зараз до нас на курс прийшов, правильно? Так, так. Супер. Мені прямо справді дуже вже навіть хочеться з тобою більше повзаємодіяти.
Бо мені здається, що з тими навичками, які в тебе зараз є, в нас з тобою дуже гарно вийде попрацювати. Ми з тобою зробимо охеревший проект в класній якісь ніші, де багато грошей. Запакуємо це в Behance, заанімуємо. І це буде таким, мабуть, доволі вагомим кирпичем, да, цеглою, так, цеглиною в твоє портфоліо і взагалі в твою кар'єру. Мені тут просто вірити, то. Ну, я в цьому впевнений, да, я просто лише, да, тут може лише бути, щоб тебе часу на це вистачило, щоб ми це з тобою допрацювали до кінця. Що тебе по часу взагалі? Ти зараз маєш можливість, типу, приділити там? В мене взагалі часу дуже багато. Клас. Типу, я сиджу, в мене немає, ну, я закінчив вже навчання в Україні, угу. І в мене, типу, часу дуже багато, поки я не піду на курси з німецькою тут вже. Угу. Кайф. Все, ну, не знаю, мені, коротше, реально, рівень тебе зараз класний. То, що мені здається, треба зараз більше тобі подумати з точки зору стратегії, визначитись, куди рухатись, що для цього треба створити, який кейс. Не знаю, не бачу в твоїх проєктах роботу з UX-ом. Впевнений, що на цьому етапі ми з тобою теж дуже сильно попрацюємо, щоб додати кожному проєкту більше елементів реалістичності, маркетингу, там, да, комунікації для того, щоб клієнти тих ніж, з якими ти хочеш працювати, розуміли, що ти шариш в їх бізнесі. Це перший крок, да, який ми з тобою будемо робити. Далі ми з тобою попробуємо ще попрацювати з... Ну, не попробуємо, ми з тобою точно попрацюємо це з модбордами, з тейлбордами. Ще більш ефективно. Я дуже задоволений тим, що ти вже маєш розуміння доволі непогане, як з цим працювати. Але тут ще буде для тебе багато інсайтів, класних прикладів і практик. І, звісно, анімація і систематизація. Це то, що безпосередньо по роботі з макетом. А потім ми з тобою підемо ще по управлінню проєктом, продажах і так далі, щоб розуміти, як продавати. Тим більше, що ти говориш, що ти хотів би фрілансик просувати. Тут для тебе теж буде дуже багато класної інформації. Тому, Паш, все супер. Дуже класний рівень і класні навички для того, щоб починати робити прорив. Тобто є класний результат, можна зробити прям реально за короткий строк, там за тих 2 місяці, що у нас з тобою є, може трохи більше, прям прорив зробити. Набратись всього-всього-всього і полетіти. Ну, супер. Дуже приємно чути взагалі від тебе тільки. Да, не то, що, знову ж таки, не думаю, що я це говорю там просто так, аби похвалити. Ти бачиш, ну, типу, я, ну, ніколи не соромлюсь сказати правду. Тут правда. І то, що в чаті пишуть, це в принципі, так і є. Питають, який тебе був базовий курс? Можливо, поділишся назвою? Базовий курс... По індизайну, який ти проходив. Альпака, але, ну, там, типу, я просто пішов туди, тому що я хотів просто базовий читати. Тобто, там, ну, нічого не вчать. Тобто, прям, ну, якщо просто базу, щоб зрозуміти, що таке фігма, окей, але якщо... Там щось далі, то, ну, я не рекомендую. Ну, це типу прям для нулячих новачків, да, яким треба взагалі зрозуміти, як ця індустрія працює. Ну, так, типу, я пішов, я собі просто базу взяв, і вже після навіть не повертався до тих уроків, які в мене залишилися. Просто далі там сам дивився кейси на Behance, там ще десь, і просто вже повторював, практикувався і робив своє. Типу, у мене є друг, який також був на тому ж самому курсі. Ми думаємо, типу, у нього, типу, роботи дуже слабкі. Ну, типу, навіть я це розумію. Типу, там, ми, ну, у нас там один досвід, один курс, але, ну, типу, у нього все дуже погано. Типу, у мене єдине, що, мабуть, такий мінімальний тільт є, тому що не взагалі там я з Нікітою спілкувався також. Він мені пропонував його курс, типу, за $50, потім, якщо я там знайду клієнта, то потім я можу віддати. Але там щось не зрослось. І тому я у вас. Так. І ще я спілкувався там з одною дівчиною в Тіктокі, чи Інстаграмі, її побачив, просто записався до неї на... Ну, просто на Q&A-сесію, один на один. І вона сказала, типу, що... Ну, мені все каже, що в мене, типу, нормальні роботи, але мене, ну, тільки з того, що я ще нічого не зробив. Прям, взагалі, нічого.
І це прям дуже-дуже погано, тому що хочеться, бо я собі дедлайн ставлю взагалі там до нового року не зароблю ніякі гроші. Ну, що? А дійсно. Піду працювати на склад, Ну, нічого робити. я мені здається, що ти за 2 місяці заробиш. Тобто я чомусь на 99% впевнений, що так вдасться. Що це вдасться. За 2 місяці отримати першу вже винагороду за твою роботу. Маю надію. І ще тільки в тому, що я іноді там бачу там в інсті, в тіктоксі, як люди роблять дизайни типу гірше, ніж я. Але заробляють вони там, вони хоча б заробляють, ось так. Просто питання, навіть не то, що питання, а взагалі заробляння і робити дизайн — це різні речі. Типу, продати можна будь-що, якщо в тебе є там навички продажів там, і так далі, там, або там особистий бренд якийсь будуєш, тобто і так далі. Але фішка в тому, що ці продажі одноразові будуть, скоріш всього. Якщо ти робиш посередній дизайн, то це по суті проект, де одноразка. Бо ти, типу, зробив посередній дизайн клієнту, якому цей дизайн був зроблений, потім скажуть 5 разів, що щось дуже не ок дизайн вийшов, і клієнт до тебе більше ніколи не звернеться. А от коли в тебе вже є класні дизайн навички, тобі треба тепер додати. Ну, це, мабуть, буде питання на нашій першій Q&A-сесії, чи може на другій, коли ми будемо зустрічати вже з групою, поговорити про момент оцей з продажами і стосовно того, де перших клієнтів тобі знаходити, що тобі треба для цього зробити. І ми з Окей, свого боку буду впродовж чекати. 2 місяців будемо по максимуму допомагати тобі на всіх етапах. Окей, Окей. не знаю, що казати просто. Та що вже казати, треба бачити. Так, я думаю, що на цьому етапі можемо завершувати. Нам з тобою бачитись в суботу, тому обов'язково приєднуйся, не пропускай. У нас перша Q&A-сесія буде в суботу. Будемо знайомитись і говорити про перші етапи. Тому, Павло, дякую тобі за те, що подався на трансляцію. Дякую за довіру, що прийшов до нас на навчання. Впевнений, що попрацюємо дуже-дуже плідно. Окей, добре. Давай, гарного дня тобі, на До зв'язочку. побачення. Навзаєм.